Обробляють та підв'язують дерева, консервують систему автоматичного поливу. Паркове господарство Дніпра готується до сезону холодів. Крім того, фахівці перевіряють готовність снігоприбиральної техніки та кількість суміші, потрібної для обробки шляхів. Підготовчі роботи у парку Писаржевського інспектувала і наша Вікторія Вахрушина. Стопчик термометра опустився, а отже час готуватися до зими. У парку Писаржевського, де понад 30 зон систем поливу, комунальники продувають труби, аби взимку їх не розірвало. На даний момент ми робимо слив води, консервація на зиму. І будемо зжатим повітрям видавлювати воду, залишившуюся воду із системи поливу. До зимівки готують зелені насадження. На території парку Писаржевського 350 туй та 3 сосни, а ще хризантеми та лаванда. Перед холодами комунальники обробляють дерева спеціальним розчином та одобрюють, а квіти незабаром вкриють агроволокном. В першу чергу ми проводимо укривання многолітників, непосредственно хризантеми і лаванди, але це ми зробимо трохи пізніше, коли температура трохи буде нижче, і ми її укроємо агроволокном. Садівниця Марина Іванова підв'язує зелені туї у парку. Об'єм роботи, каже, великий, але впоратись мають за кілька днів. Удобрення – це був фунгіцид від вредителей, щоб не заводилися всякі вредителі хвойників. А сітку ми підв'язували для того, щоб воно тримало свою форму. Удобрення спеціально для осені, щоб хвоя сохраняла свій зелений цвіт, не жовтіла, щоб добре формувалася за зиму корнева система. Парк – це не тільки зона прогулянок, а й частина насиченого трафіка пересування дніпрян. Тому комунальники дбають про снігоочисну техніку та посипний матеріал. Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» займається підготовкою зимової техніки, яка потрібна для прибирання снігу. Сьогодні також ми повідомляємо про те, що в нас закуплено посипний матеріал. Це в розмірі десь 130 тонн піску та 55 тонн відсіву, який ми будемо посипати в парку. Загалом у Дніпрі за тиждень планують підготувати до зимового сезону сквери Амурський та Івана Старого та парк Зелений Гай. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».